Сезон перевзування. Чимало водіїв вже знімають зі своїх залізних коней зимову гуму. Та чи не зарано? Пан Олег знайшов такий час сьогодні, аби замінити гуму. Певен, більш ніж плюс 5 на дворі, зимові шини треба змінити. По-перше, вона м'якша, ніж літня, в зв'язку на низькі температури, і вона дуже сильно стирається. По-друге, вона дуже сильно шумить. Ну і зимова є зимова. Вона псується літом. Натомість у страховій компанії застерігають водіїв уважно перечитати свої договори. Бо, приміром, якщо на повному каску потрапить у ДТП на літній гумі, до кінця березня можна і не отримати компенсації. В нашій компанії є чітко регламентовано для водіїв, тобто умови, що з 1 листопада по 31 березня включно водії змушені їздити на зимових шинах. Ці календарні градації можна змінювати з врахуванням індивідуальних побажань клієнта. На вулканізаціях, кажуть, зараз трохи зменшився ажіотаж порівняно з початком тижня. Температура вночі таки опускається до -3, приморозки. Але на ці вихідні вже знову чекають сплеску клієнтів. Ціни ж зросли не суттєво. Бо потепління заказують, то вже не потрібно боятися, що буде зима. Послуги подорожчали буквально на 5 гривень, сказати. Це не є дорого. Перекинути 4 колеса обійдеться у трохи менше 200 гривень. Натомість прайси на нові колеса кусаються. Тут прив'язка до валюти. Тож львів'яни все частіше поглядають у бік наших виробників. В залежності від курсу гума з минулим сезоном подорожчала десь в районі на 30%. Вона коливається постійно. Якщо брати більш дорожчі бренди, тобто преміум класу Goodyear, Michelin, ну вони виросли в районі 500-600 гривень. Тобто це за колесо. Так. Росава також піднялася в ціні, оскільки тобто, вони закупляють різні матеріали за кордону, ну це десь на гривні 200-300. Чимало водіїв зізнаються, задля економії планують купувати вживану гуму з-за кордону. Такий комплект обійдеться у 2-3 тисячі гривень. Ірина Панчишин, Віталій Кубліков, Андрій Полиньо. Головні новини Львова.